привіт! Розпочнемо першу лекцію нашого курсу, і сьогоднішня тема – області використання світодіодних екранів. LED-екрани є популярним засобом візуального надання інформації, яке може використовуватись як для рекламних послуг та товарів, так і для донесення відомостей інформаційного характеру. Прогноз погоди, курси валют, розклад рейсів, результати спортивних матчів тощо. Висока якість зображення та доступне програмне забезпечення дозволить використовувати екрани у таких місцях. Концерти, виставки та різноманітні заходи. За допомогою таких екранів глядачі та гості можуть побачити чітке зображення, що відбувається на сцені. Торгові та розважальні центри. У цьому випадку екран може бути встановлений як у приміщенні, так і на вулиці. З його допомогою транслюється реклама та доносяться важливі інформації. Товари, послуги, оренда та продаж, чинні акції, знижки та інше. Стадіони, спортивні змагання та великі ігри. За допомогою світодіодних екранів можна показати хід матчу чи змагань, а також демонструвати результати гри та повторити її ключовий момент. Корпоративний сектор. У комерційних приміщеннях, банках та великих компаніях екрани встановлюються для донесення іміджової реклами та інформаційних відомостей. Залізничні вокзали, аеропорти та автостанції. У таких місцях екрани використовуються для трансляції інформації про розклад руху транспорту, можливість затримки тощо. Як зовнішню рекламу, екрани можуть встановлювати на площах, автотрасах і жвавих районах з великим потоком людей. Також за допомогою світодіодних екранів населенню повідомляють про майбутні надзвичайні ситуації, транслюють соціальну рекламу та передають оперативну інформацію. Замовити будь-яку модель світодіодного екрану можна в компанії LED Screen Media. Щоб оформити замовлення на покупку LED-пристрою, телефонуйте менеджерам компанії по телефону, замовляйте зворотній дзвінок або заповнюйте заявку на сайті. Наші фахівці допоможуть визначитись з вибором відповідного світодіодного екрану та проконсультують з питань його подальшої експлуатації.